Oh hell nah, these people screaming in the comments my name, they want more reactions, but bro, I'm busy as fuck, you know? So today we're gonna listen to White Junk, you know, you feel me, bro? Today in the hour queue is album by White Junk, bro. Chemical. I'm gonna listen to this shit and review this album, bro. So, let's get straight into it, bro. Yo, 11 songs, bro, what the fuck? Okay, перша пісня, Etiquet. Let's go listen to this shit. Rex. Такий космічний звучок. Бля, поки що охуєнно. Трек, це було як інтро. Хвилина 17 секунд. Нічого, так охуєнно. Біт розйоб, повний розйоб. Зведення теж таке. Таке повітряне. Окей, поїхали далі. Вітамін. Оу, hell no. Забувати 2022. Smoking in the house, smoking in the car. Повер у себе я скотина, я не знаю, як так сталося. Ніколи не шукав суті, я просто хотів позбутись травлю. Yeah, облазьони хотіли ці тавли. Позвоню, щоб спитати, як ти себе почуваєш. Моє лице сині, я його не відчуваю. Я не думав, що ти мене мовчки полюбляєш. Yeah, і може це звучить банально. Я відвідував небеса і тільки для того, щоб забути твої слова. Мені знову два, я не можу встати. Мені стає поран, але із-за тебе не можу заснути. Зачинити очі всіх людей забути. Це не на ногах, не знаю, як мені бути. Це не на ногах, біли мої друзі. Біли мої друзі, back in the second. Чому я отсут, так мені свій зен. Добре, добре. Я почав бувати, я чесно цього не хотів. Я дав у собі останній шанс. Я починаю забувати 2022. Smoking in the house, smoking in the car. Поводжу себе як скотина, я не знаю, як так сталося. Ніколи не шукав суті, я просто хотів позбутись травлю. Я починаю забувати 2022. Smoking in the house, smoking in the car. Поводжу себе як скотина, я не знаю, як так сталося. Ніколи не шукав суті, я просто хотів позбутись травлю. Прикольно, прикольно, базару, базару. Поки що прям так не чіпляє, але звучить дуже прикольно. От White Junk, у нього є свій соус. І він так, він так, такий, у нього незвичайний звучок достатньо. Ті, поїхали далі. Pills got me crazy. Щось ритмика поки що піздець якийсь. Першою строкою задав ритмику, потім її заруїнив. Третя строка вже якусь іншу взагалі ритмику взяв. Окей, слухаємо далі. Мені дають шанс, я візьму її на раз. Вони кличуть мене так, вони кличуть мене.
По таким фішечкам Базару Зіро, прям Ваджанг, ми з ним списувалися в директі, він прям зайобується по таким фішечкам. Це прям охуєнно те, що він робить, я це респектую. Але, ну, по ритміці тут якийсь піздець, він флоу, не, ну, не підтримує він флоу. Самий нормальний момент, це як автобар, в таксі голові балава, драги дають мені другий шанс, я візьму її на раз. Тут гарно, гарна ритміка. А всі інші моменти, це, ну, пізда якось. Так, поїхали далі. 50 фунтів. Ой, Джанки Стас Азаренко. Дейм. Який бас. Яка набагато краще. Куплети трішечки заруїнив знову ритміку. Приспів піздатий, дуже піздатий, прям ахуєнний. Куплет заруїнив. Зараз будемо слухати, що зробив Стас Азаренко. Всі твої суки я трахну за день би, але не хочу їбати дерево. Один лайк і повна гола, I don't like ваші ікони. З іншої планети прилетіли на UFO. Ця сука на мені дає тепло, ніби UFO. І мій look all black, ніби він пропав. І мій look all black, ніби він пропав. Сільки сук, але мій дік він один. Сільки сук, але мій дік він один. Цікаво, цікаво, парні. Ну, парні, щось Стас своїм куплетом не вивіз. Приспів охуєнний. Куплет першого Джанка, ну, така хуйня. І куплет Азаренко норм. Але, ну, можна було краще. Можна було і по тексту краще. Тому що у Джанка у нього такі парти, прям панчі. Таке все концептуальне, про там накурку, про все це таке. Можна було щось таке видати. Але по приспіву, це, мабуть, ну, приспів вивозить, це, мабуть, найкращий трек поки що, який є. Окей, поїхали далі, Baby Battle. Окей, let's do this, motherfucker. Bitch, I got Rex. Bitch, I got Rex. Baby Battle. Готую своїм флоу, я для нього мав 18.
Непогано поки що. Начебто непоганий трек, але не так не зачепив. Ну, прям, щоб так кайфанути від нього не зачепило. Але трек непоганий. Але, Веджанг, ти заїбав руїнити свою ритміку, блядь. Підтримуй її, бля. Далі трек Трал by Веджанг. Ще шостий трек. Let's go. Бічі, я горек. Не буде? Не питають мене, чак я так. Чому я засинаю на ногах? Чому я став кидати і запивати на сіки джек? Чому коли вони біля мене, я дорис на фізі помічат? Де все сидає біля мене, мій брат? Я кидаю бат, тільки для того, щоб забути свої думки. Забу я тебе звати, мене так мажу. Я кидаю дранки в кап, забуваю за снідан. 18 місяць, це тебе не падає. Жити коли забула на лук. Так це мені не друг. Помочим це суп. Понатайся лук. Вони питають мене, чок як так. Чому я засинаю на ногах? Чому я став кидати і забивати на всі піджет? Чому коли вони біля мене, я дуже завісі помічат. Це гарно. Це був тільки що найкращий трек з альбому для мене. Поки що це поки що найкраще, що було. Піздато. Мікс максимально піздатий. Але, блядь, знову він ламає ритміку. Ну скільки можна вже? Що можна сказати? Це поки що фаворит мій з альбому, тому рухаємось далі. Part Tracks Force Gangom. Наполовину повний кап, та я маю цілу карту. Він закриє
мій парк. Вони так хочуть почути мій парк. Не хватає одного, я кручу 20-ку. Ти не повториш ні слова, тому що моя жестика. Цей пацан ніколи так і мене стикався. Я сіяю айздо. Знаю, вона хоче, щоб я кинув малівку. Я їм довіряю, тому що вони всі брешні. Ти підкачеш раз, а потім упадеш з вершин. Треба знов піднятися, якщо упадеш з вершин. Треба не здаватися, якщо упадеш з вершин. Кричу новий косяк. Вони ніколи не дізнаються, де я дістав. Субунгай стор. Одіся так, ніби та чого допав. Мені пасажир знав. Ти мені точно не брат. Вони хочуть тільки почути мій пар. Не знаю, по звуку він взагалі не підходить, але трек сам по собі. Тут Force Gang хоч би не збиває ритміку на своєму парті, тому це вже піздато. Рухаємось далі. Трек «Бачу», восьмий трек «White Junk». Bitch, I got racks. Bitch, I got racks. Чувати себе так, я загубився в своїх думках. Я вже за ритміку говорити не буду, тому що лічильник збиття ритміки вже зламався просто. Тому я буду говорити за звук. Звук непоганий. Капо звучить охуєнно у цьому біті. Беки охуєнні, оці з ділеєм таким а-а-а-а-а. Я так не хотів почувати себе так. Я загубився в своїх думках. Хотів почувати себе так. Я загубився в своїх думках. Відчуваю болі, я так довго цього чекав. Я не хочу тебе бачити знову сна. От приспів. Приспів по ритміці норм. А куплет знову за руїни. Пиздець. Непогано. Так, парні. Поїхали, наступний трек. White Junk і Dead Boy Jizzle. Близькі, поїхали. Да, нема тексту. JV, fuck are you doing? Про не грайся з жудером, ти бейс, бейс. Бажучи до ти, твіні ті, лайк Джейкал.
Спали співи, спали для мене со фейка. Якщо в тебе бів, зі мною говорить Дрейка. Робона fuck you, сука, я Ейкон. Вона поводь себе, як брудна сук. Хоча 5 хвил назад ми вийшли з душ. 3-2-5, ми ружим, я бачив, ти режим, я його порушив. Коли стає вибір, суки, ілі кошик. Русський знає, що ми почнемо пошить. Гарний трек. Це топ-2 трек з альбому. Тем. Ну, непогано, непогано. Другий чел теж прикольно залетів. Вайджанг вперше за цей реліз зробив нормально по ритміці. Тому охуєнно. Непоганий трек. І рухаємось далі. Останній трек – «Інтелект». Я не змінююсь, але минають дні. Вона так. Прометазін, прометазін. Прометазін. Лірикси я взагалі не зрозумів, але це гарне закінчення для релізу. Звучить цей трек непогано. Прикольно, прикольно, прикольно. Вайджан красавчик. Він гарно робить. У нього є свій стиль. Якщо йому повищити рівень ритмічності, то було б ще піздато. Щоб він не збивав ритміку, яка у нього є по флоу. А так, все охуєнно. Так, і багато достатньо фітів. Це охуєнно. В цілому красавчик. Молодець.